Тому поверсів багато, ну, в дев'ятиповерхівці, наприклад, здається, дев'ятиповерхівка була, він на шостому поверсі. Це адреналін, от для нього це адреналін. В мене, не знаю, чи щось би вийшло. А тоді якось він там перериває розмову і каже: знаєш, куриво закінчилось, піду прошвирнуся містечком, подивлюсь, може в якомусь супермаркеті щось продається. Хоча, напевно, все розмили. Я кажу, так ніби ж в новинах, з новин я знаю, що там бойові дії в повному якби розпалі. Та нічого, курити ж треба. Ірванець, хто знає ірванця, то... І це, ну, як на мене, такі незабутні історії. Не знаю, чи він сам їх буде пам'ятати. Ну, оцей, наприклад, вихід за куривом, чи він буде його пам'ятати. Дуже можливо, це, що це виключає з пам'яті такі моменти. Але мені це запам'яталося, звичайно. І от дивіться, його майже весь знищили зараз Ірпінь. І є свідчення, що це коли йшли бої, що русські буквально розстрілювали людей, чавили їх танками. І це свідчення про те, що це траплялося на вулицях, скажімо, Пушкіна, Лермонтова, які там тепер були названі. Ну, як це така метафора, насправді, от, конфлікту культур, то що називається українською, і от це буквально метафора. Тут навіть далекосяжніше можна на це подивитися. Тобто оце от знищення так званих бандер, так, чи бендерівців, чомусь відбувається в регіонах, де якраз усі російськомовні, де всі вулиці Пушкіна, так, чи Маяковського, чи десь там ще якогось, якоїсь Крупської або Дзержинського. Це точно так, що вони там є. Може, Леніна вже не було, але ці всі назви там є. І що найголовніше, населення таке, яке, ну, якби, ну, переважно так от і залишалося в цьому такому собі світі. Громадяни України, російськомовні, прихильники культури цієї. От, при слові поет, перша асоціація, поет Пушкін. Так? Я впевнений, що з оцих знищених Путіном його ордою, так? Не будемо вживати до них слово армія, серед цих знищених, ну, мабуть, десятків тисяч українців Сходу, відсотків 95 на запитання: назвіть прізвище поета, сказали Пушкін. Той самий... Він убив оцих людей. Так. От і то виходить, що від Пушкіна до Путіна один крок. Ну, і не тільки, фонетично, так. Це правильно. Ну, в сенсі, звичайно, ідеології, там теж можна глибше копати. Я не займався російською філологією і історією російської літератури, але мій друг Сашко Бойченко займався, так? Він навіть диплом отримав з цієї спеціальності. І він може, звичайно, деякі місця Путіна, я обмовився, деякі місця із пушкінської спадщини цитувати, де однозначно якби програма цих дій закладена. Ну, стає, ну, це вже явно всім зрозуміло, що ця вся історія направлена не на операцію там по денацифікації, а знищення нас як народу, як країни просто до нові. Це і ну ні, я думаю, ні. Значить, хто на коліна став, звичайно, має шанс вижити. Ну, хто на коліна, я десь так бачу. Хто на коліна став, той вже і не українець, можна зараз так казати. Ну, ми маємо право, не маємо права так говорити. Не судити, я не сужу. Так, але просто, я кажу, об'єктивно ніби, все-таки ціллю не було там всіх до останнього тут просто фізично знищити. Було ціллю відсотків 70 поставити на коліна, а 30 знищити. Тобто їм, напевно, здавалося, що все-таки тут переважно живуть люди невизначені, або навіть визначені так, що зустрінуть їх дуже радісно. І залишиться от до останнього вибити тих, які будуть чинити опір. А чинять опір фактично всі. Так. От, оце несподіванка.
Для них, для них, зрозуміло, так. Ну, в певній мірі, ти знаєш, для мене є несподіванка, скажімо, у свій народ, в українців, так, але отакий масовий резистенс, це просто вражається на рівні того, що дійсно, коли там трактори крадуть, умовно кажучи, чи це міфи, але є історії, які підтверджуються, коли це просто викопують вила, з-під чого, це буквально метафоричні такі штуки, які, ну, весь народ піднявся, то, що називається. Нас хочуть знищити, що нас хочуть знищити. Доказ цього є той же самий Маріуполь, де було дуже проросійськи налаштовані люди, народ, населення. І ти в своїх колонках от, писав, пишеш, що чи пора стати Європі пліч-о-пліч з нами, тому що це велика загроза. І що? Ну, колонки як то колонки, тобто будь-який художній текст на чи сьогодні... Чи стає Європа з нами в якийсь спосіб? Він так? На сьогодні ситуацію змінити не може. Ну. Він не може змінити ситуацію, тому що йому потрібно працювати зі свідомостями багатьох людей ще тривалий час. Хоча закликати Європу краще нас розуміти і ближче до нас підійти і відкритись нам, я закликав її, ну, фактично, ну, можна сказати, років 20, завжди, як я цим займаюся. І перед війною також. Воєнний мій настрій, він уже набагато такий трагічніший, тому що я, в принципі, я бачив якусь таку намарність, так, того всього, що я, до чого я там закликав. Але я думаю, що тут інший поворот. Я думаю, що їм доведеться ввійти в цю драку, так, їм доведеться взяти участь, просто їм Росія і Путін не залишать шансу. Вони обов'язково їх зачеплять. От зачеплять в серйозному сенсі. І це може бути ексцес виконавця, коли пару ракет не туди залетить. Ну, сьогодні прийшло по новини, що два літаки... Уже літали над Швецією. Над Швецією літає з ядерною цим, так. Ну, і тут не випадково над Швецією, тому що це країна, яка не в НАТО, і це вже така гра нервів. Типу, а ми взяли і на Швецію скинули. А ви нам що за це? А ви ж нам все одно... Вони ж не в НАТО, так. От. І це раніше чи пізніше, я думаю, це раніше прорветься в якийсь такий спосіб, але навіть не помилка, навіть не ексцес виконавця, просто спланована провокація. Тому що, ну, ми ж вже всі навчились, здавалося б, Європа вже навчилась. Путін робить кожен наступний крок настільки далеко, наскільки йому дозволяють зараз це зробити. І він випробовує, він робить крок. І далі не йде. Він випробовує, як зробити наступний. От. Тому тут хочуть чи не хочуть, їм доведеться. Чи нам з цього приводу радіти? Ну, напевно, це може трошки розвантажити нашу напругу на сьогодні. Ну, тобто це так, як... Ну, ось уявляти собі Другу світову війну – це те, що Радянський Союз дуже хотів Другого фронту. Коли там ці союзники його десь там відкрили, аж під кінець війни, здається. Але в будь-якому разі щось от аналогічне нам дуже потрібно. Днями Путін розсмішив всіх, тому що назвав себе жертвою культури відміни. То, що називається cancel culture, як колись була пострадала Джоан Роулінг від цього, ну, зовсім другої ситуації, так? І все більше і більше, ну, кажуть, що, от не повертається язик казати цей, і матюків не хоче, ну, ладно, орки називаємося, все, як буде, як цей, що вони все більше і більше почувають себе людьми другого сорту. І через це, що в них великий комплекс є, цей комплекс завжди був, що вони себе чомусь от, так почували.
Чи бачиш на рівні, от, скажімо, західних культурних інституцій серйозне намагання приглянути значення і по-новому інтерпретувати те, що називається великою російською культурою? Це дуже, дуже цікаве поле на майбутні роки, тому що я думаю, що там почало тільки щось там рушило кудись там. Так, але загалом, ну ось з найновіших таких проявів цієї культурної русофілії, так, скажімо, кілька тижнів тому було чергове вручення в Лейпцигу книжкової премії європейської за європейське порозуміння. Колись я її 2006 року отримував. І кожен новоспечений лауреат запрошений виголосити промову про те, що таке найсуттєвіше і для Європи, і для світу, і як він це бачить, і як розуміє. І цьогорічний лауреат, австрійський письменник, я знаю його, вже скоро буде 30 років, як ми знайомі, він зірвав довготривалі оплески, так, коли в своїй промові заявив, що він категорично не погодиться і ніколи і буде всіма силами відстоювати, захищати російську культуру, яку сьогодні намагаються викреслити. Так, тобто ми маємо вчергове цей прояв, ну, цього такого традиційного, класичного європейського підходу. Є велика культура Росії, на якій всі ми виросли, якій ми просто перед нею стоїмо на колінах. Толстой, Достоєвський, Пушкін, на це все. І Рахманінов, і Чайковський, от, і балет. І ми стоїмо, ми їх обожнюємо, і оце от з цим просимо не змішувати. Ось, тобто, цей виступ пролунав приблизно в ті самі дні, коли на окупованих територіях ФСБ Росії, чи хто там, чи мінтовка їхня, проводить зачистки бібліотек, українських бібліотек. Так? Вичищають українську літературу в себе. Вичищаючи все, так, що там є. Це на рівні там Мединського, вроді би, навіть наказу якогось було, їхнього міністра. Це його ж таки наказ. Так, так. Ну, в будь-якому разі займаються цим фахівці, якби, можливо, вони і в гражданці ходять, але вони в погонах. От там нашуміло дуже, що найбільше вони борються з книжкою Кіпіані про справу Стуса. От, і в них просто попередній список таких назв і авторів. Ось, це все синхронно відбувається, так? Тобто на міжнародному рівні не існує такого явища, як вандалізм проти української культури. Так? Зате усі дуже сміливо, ну не всі, але мої знайомі, зокрема, дуже сміливо, під оплески, заявляють про те, що ми не дамо російську культуру викреслити, ми будемо захищати. Це твої знайомі, які знають тебе. Так. Ну, це притомні люди ще, це не якісь путін-ферштейери. Так? От, я з ними ще не конфліктую, так? Це ще не та стадія. Це ще ті, з якими треба полемізувати, а не там, скажімо, махнути рукою і проклясти їх там. А ти пробуєш з нею полемізувати? Вони чують чи ні? Взагалі починають розуміти щось? Знаєш, у кожній такій ситуації, коли є розмова, коли є цей стан такої близькості, як правило, так. Але з часом це знову кудись зникає. Тобто це напрацьовані вже просто такі поклади, так, оцих уявлень, що, ну, з цим повинна працювати просто історія. І все. З цим повинна працювати історія. А ви ж, ну, як журналістка з Діпрес, вона брала в мене таке триваліше годинне інтерв'ю. Це одна з двох найголовніших австрійських газет. І вона каже, війна ж від цього не зупиниться, а що ви забороните Достоєвського. Так. Війна все одно буде тривати.
Хоча насправді війна з Вицеївською почалася, умовно кажучи, ну, із всіх так. А чи є спроби, скажімо, на Заході відкрити, перевідкрити Україну, українську культуру, літературу? Звичайно, є, звичайно. Да? Ну, на сьогодні це якийсь просто такий момент, коли відкриваються неймовірні можливості, але я боюся, що це вікна, знову ж, оці вікна можливостей. Так звані овертоновські. Як відкриється, стане тут у нас краще, дай Боже, щоб стало. Я волів би такою ціною, хай би ми перемагали і почали відбудову, і хай би вони знову позакривали ті вікна, ніж у нас назавжди залишаться відчиненими вікна, а України в нас не буде. Так, тобто тут є трошки взаємозв'язку, на жаль. Тобто в моменти, коли нам найгірше і найтяжче, вони відкривають там. От, тобто є неймовірна кількість фондів, які моментально знайшли кошти, знайшли можливості приймати наших творців і науковців там. Потім вони зрозуміли, що чоловіки до 60 не можуть з України виїхати, тому це не занадто допоможе нашим чоловікам. І повідкривали спеціальні програми для жінок, для жінок з дітьми, для письменниць-матерів, для художниць і так далі. Тоді, коли я пояснив в одному з цих випадків, що ви розумієте, ви дуже звужуєте цільову цю групу, тому що це ще означає, що така жінка мала б бути ще й самотньою, так? Ну, тому що якщо ви не берете її ще і разом з її партнером, чи другом, чи чоловіком, то ви якби їх розлучаєте просто, ну, так? І він не може виїхати, тоді вони вигадали таку штуку, щоб стипендії отримували чоловіки віком до 60, не виїжджаючи з України. Тобто стипендії, проєкти, які можна виконувати, залишаючись тут, а гроші будуть надходити від них з-за кордону. Ну, це я тільки взяв оцю грантову стипендійну галузь. От, але загалом, звичайно, страшенне зацікавлення. Ну, на своєму прикладі знаю, мені пишуть з видавництва «Зуркамп» з Німеччини, що у них видано 7 або 8 моїх назв книжок. Кожну з них додруковують. Угу. Тому що стався там вже ті наклади порозпродавались. Динаміка після початку війни. Що хочуть щось знати, щось читати, про щось довідатися, краще зрозуміти. От. Або такий запит показувати їм найсвіжіші тексти, найсвіжіші вірші, якісь там хтось вже пише щоденники і так далі. Швидесенько перекладати, розміщувати на всіляких їхніх платформах і так далі, і так далі. Тобто тут нарікати не варто, бо мені здається, якраз це те, що от вони можуть робити і хочуть. Це, мені здається, це відчуття провини перед нами. Що вони не дають стільки зброї, скільки нам треба, бо це проти їхніх принципів, так? Що вони не воюють, бо вони бояться. Вони справді бояться смерті. От є такий вид людей, люди, які бояться смерті. От. Хоча вони нікуди від неї не подінуться все одно. Це ж якісь атеїсти. Але вони не можуть собі уявити участь у війні, так? І ось і це їхні докори сумління, бо вони розуміють, а там бомби падають на голови, а там щодня стільки-то народу вбивають, так? А там якісь 18-річні тільки дочекалися повноліття зразу за автомат і побігли воювати, так? І вони відчувають провину перед цими людьми, і тоді думають, а що ми можемо, а давайте ми відкриємо стипендії для їхніх поетів, так? Ну, що-небудь зробимо. В мене є такий ще один німець знайомий, він такий політичний активіст, очолює громадську організацію, яку називається We Are Europe. І він такий, ну, в хорошому сенсі кризанутий, такий дещо божевільна особа. От він вирішив, значить, що він виготовляє якийсь там банер, не знаю, 8 метрів на 20, не знаю, вже так, здоровенний банер, на якому текст
англійською, німецькою і українською мовами, може навіть ще й російською, чотирма мовами, жодна країна Європи не бореться так твердо за європейські цінності. Європейський Союз без України немислимий. Хороша фраза, правильна так. фраза. І то. З цим банером він планував такий флешмоб одночасно якби в різних столицях європейських країн. І я кажу, прекрасна ідея. Тільки от він захотів почати з Києва, щоб ніби пройти хрещення цього проєкту в Києві. Я кажу, приїжджай, але кажу, я тебе повністю проінформую про всі ризики, які при цьому є. От. Ну, виходить з усього, він вже третій тиждень збирає команду, ну він же сам не зможе з цим банером ходити, так? Все, жодної людини. Він сам. Більше ніхто не приїде. Навіть коли він змінив плани. Він змінив плани, що це будуть тільки Чернівці, Франківськ і Львів. Я кажу, ну, насправді це як ломитися у відкриті двері, і взагалі це вагомість такої акції абсолютно падає. Але хоча б це добре. 100% було б гарантія, якби що при колабі зробив. Там точно ніхто б не ризикував нічим, знаєш. В кожному разі він тепер у роздумах, чи їхати йому все-таки хоча б самому. Але ось його така заувага в його мейлі про те, що так і не назбирав жодної людини. Реакція одна і та сама. Ти що, здурів? В Україну їхати? Ти здурів? От, і він каже, ну так, вони охоче, ці люди охоче, вони щиро не хочуть війни, вони хочуть, щоб якомога швидше закінчилася вона. Вони йдуть на якісь маніфестації, ну в свої безпечні маніфестації. Кінгої завжди, чи що і так далі. Вони там кричать «ні» війні. Розходяться, як він написав, і йдуть на капучино. Ну, капучино – це така штука, я теж не відмовляюся, і в воєнний час ніхто не заборонив капучино вживати, але я так розумію, він це от охарактеризував через образ цього капучино. Ну, якби їхнє насправді ставлення, так? Тобто, з одного боку, ми щось хочемо для цього зробити, але ми не зробимо для цього більше, ніж ми можемо. Все. Ну, ми зараз про це з тобою говоримо, і ну, це ж слабість. Ну, звичайно. І Путін бачить, що це слабість. Звичайно. І що? Ну страх. Це страх як домінантна емоція. Це ж кінець усьому. Так. Якщо суспільство починає жити винятково страхом смерті, тому що вже кілька десятиліть, як воно виховане на такому постулаті, так? Найвищою цінністю є людське життя. І це я не маю нічого проти цього постулату. Так. Тільки мені здається, що в цьому випадку його почали зводити до біологічного, фізичного життя. Так? Тобто хоч якимось там упокореним рабом, черв'яком, я не знаю, головне от жити, так? Тобто тільки фізичний вимір. А що, перепрошую за таке некрасиве слово, що з духом, так? Mm-hmm. З духовністю, а що з гідністю, так? А може гідність це якась така цінність, яка ще вища за просто життя, так? Тобто ми маємо взагалі в цьому випадку це от філософську конфронтацію цінностей життя чи самореалізації з цінностями виживання. І от виявляється, вони, яких давно з виживанням все вирішено, вони виявляються спроможні лише на виживання. Тобто від самореалізації добровільно відмовляються. Так що суспільство живе страхом смерті, воно мертве вже насправді. Ну, звичайно, ну, звичайно. Ти багато спілкуєшся, я знаю, ти майже кожен день спілкуєшся з закордонними журналістами, даєш купу інтерв'ю і так далі. Що їх цікавить і що ти їм кажеш? І чи вони чують? Оце то, що, про те, що ти зараз кажеш, так? Це дуже часто доводиться казати, бо це я насправді мав би їх запитувати, чим вони пояснюють таку пасивність європейців, чому європейські уряди так повільно
доходять до розуміння того, що треба допомагати і активніше. От, то це я мав би ставити їм запитання, але ці запитання ставлять вони мені. Ну, приблизно в мене є такі ж відповіді, як от тут в нашій розмові. Тобто я наголошую на цих страхах, я наголошую на тому, що виявилося, що максимально комфортне, облаштоване, фактично безпроблемне життя все-таки розбещує і все-таки веде до занепаду от такого. Тобто якісь там оці от всякі фанатики різних екстремістських рухів і так далі, вони десь потрапляють в сутність цих суспільств. Mm-hmm. Так? Тобто цілежиттєве існування в теплій ванні, так, десь там до якогось сторічного віку, аж поки згасаєш від якогось Альцгеймера, так? Оце ніби уявлення про те, як має жити людина. Ну, таке ожиріння серця. Ожиріння серця, звичайно. Це все тут доречно про це говорити. І в той же час це ж люди, які ніби в більшості своїй ну, не мали б лякатися такого плану випробувань, тому що, ну, скажімо, вони дуже стежать там за своєю фізичною формою. От їх, ти кажеш, ожиріння серця, але я серед них не бачу таких фізично ожирілих. Я бачу підтягнутих спортивних людей, які намотують там кожного ранку десятки кілометрів, бігають, проводять години в цих джимах, так, на всяких турніках і так далі. От. Чому не переплавити це в характер, в якусь волю? Це дуже загрозливо, як ти думаєш, взагалі, для існування життя, тому що це не кінчиться просто так, якщо вони такі от будуть тільки в джимах сидіти. Ну, ось це настільки загрозливо, що це може виправитися лише от такою катастрофою рівня світової війни, так. Причому сучасної світової. І вони ніфіга не розуміють, коли ти вже після неї, так, зрозуміють. Вже не буде кому, просто напрямок, може думаю, не бути кому. Ну, окей, так. Я думаю, що буде, але, ну, звичайно, ну це страшні речі, які я говорю. Ну, так. Але я хотів би дуже, щоб це в якийсь інший спосіб. Може, ми в Україні станемо якимось таким от прикладом, зразком, я не знаю, тільки дай Боже нам протриматися, так? От. Маєш сумніви? Ні, я не маю сумнівів, ну, краще скажу, тобто немає такої людини, яка б не мала сумнівів. Так? Ну, я розумію, так. І в цій ситуації теж, звичайно, це природна річ. Але ми це залишаємо з боку, так? Насправді це не та ситуація, коли сумніви продуктивні. Взагалі, щоб йшла розмова про сумніви в принципі, хоч і не всі можуть бути. Знаєш, мені дуже сподобалася колись фраза, вона така гостра, що лист, суки, ще до нас, Євросоюз до нас попроситься і НАТО до нас попроситься. Розумієш, про що? Це... Так, я, ну, цей жарт уже в перші дні війни з'явився, ну, так? Ну, прекрасно, я думаю, що це прекрасно. НАТО подає заявку. Так. Наступ до України. Я думаю, що тут, до речі, тут лежить безпосередньо ключ до цього самого НАТО. Я маю на увазі успішні дії ЗСУ. Так. Тобто ця багатоплановість цього завдання, підготовки до вступу, спростилася. Ну, насправді це найскладніше, що може бути, воювати, так, в реальній війні проти цього. Що ще доказувати треба, подивіться. Але на в той же час воно пішло просто все в один оцей канал, так? І тут, я думаю, раніше чи знову ж таки, раніше чи пізніше доводиться вживати цей вислів. Оці натовські стратеги зрозуміють, що їм уже просто неможливо далі існувати без України. Тут такий шматок боєздатності і реального досвіду. От, власне, що хай це цинічно звучить, але школи, досвіду, то, що не вивчиш в університетах НАТО, скажімо, просто теоретично. І ми будемо з тобою сміятися, але теж приїздили їхні інструктори працювати на наших полігонах, а будуть наші. Так, от, власне, я про це і кажу. Так.
Недавно одне, ну, мабуть, флагманське американське медіа New York Times визначило список рекомендованих українських книжок, назвало їх 5. Насправді, як на мене, це дуже маленький список, тобто не густо. Забужко, Жадан, Курков, Сінцов, ще дехто там. А перетин склав список 6 книг про Україну, які варто прочитати. Там теж кілька західних авторів, там знову ж Жадан, Артем Чех є. Ти можеш скласти от свій список 20 книжок українських, які варто всім прочитати, щоб вони віддуплили насправді, що таке, ну, де є? 20 зараз у мене не вийде, бо я буду кілька годин думати. Ну так. Над цим. Ну ні, я не скромно би своїх книжок 5 або 6 у це включив. От, але оскільки не маю впливу на New York Times, то це тільки між нами так. Окей. Ми можемо домовитися. От. Ми вже домовилися. Тепер мені треба ще подбати про найближчих родичів, тому я обов'язково включив би Софіїну Амадоку і Фелікс Австрія також, ну, принаймні, ці дві книги. От, і, звичайно, я погоджуюся, що там в такому списку мусить бути одна-дві книжки Жадана, причому і проза, і, що важливіше, поезія, так, якісь такі вибрані поетичні твори. От, ну, напевно, Забужка. Ну, тобто те, що там згадано, воно ж це ж не якась там єресь, так? Це якісь правильні експерти їм це порекомендували. Так що, ну, десь разом із моїми 5, наприклад, вже 10 вже набирається. Сімейні ще 207. Набирається, насправді, 20, так. Я приймаю. Особисто я читав все те, що ти от пропонуєш, допустим. Ні, ну, я думаю, дуже багато речей люди зрозуміють після моєї «Московіади», так? Угу. Це роман, який от рівно 20 років тому я сидів його писав, от в такий час. Угу. Сьогодні в нас 31 березня, значить, я був на віллі Вальдерта до 23 квітня, і я писав там «Московіаду». Я з готовою «Московіадою» приїхав, повернувся вже додому у квітні. От. Ось з нагоди 20-річного ювілею. 92-й, це 30-й, боже, про що я, так. Так, 30-річного ювілею я би рекомендував її. Там, можливо, навіть з неї би і почати, так? А тоді стане зрозумілішим, може, і Жадан. От. Особливо кінцівка, ну так, я тепер згадав, що там у неї в тій кінцівці, звичайно. От, але не тільки це, я думаю, що якісь багато-багато фрагментів із лексикона інтимних міст, зокрема, знову ж таки, Москва. От, або, ну, я не знаю, а ті ж самі «Коханці юстиції» на сьогодні передостанній роман. Зрештою, «Радіо Ніч», подивимося, воно у серпні цього року має вийти в німецькому перекладі. Подивимося, як вони відчитають там цей Майдан, описаний трошки не так, як відбувався справжній наш Майдан, тому що це художня вигадка все-таки, але паралелі дуже очевидні і зрозумілі. Угу. От. Ну, так що я думаю, що теж якось там щось недаремно писав. От «Московіад» для мене, особисто для мене, коли читав, то я і розцінив як певний твій травматичний досвід перебування в Москві. І в Радянському Союзі. І в Радянському Союзі. І, зокрема, в Москві, бо ти вчився в літературному інституті. Тобто базово це для мене твій травматичний досвід. Тобто письменника з Станіславова, з Франківська, Західної України, який стикнувся з цього, що... Слухай, скажи, я от зараз був задумався над цим. І повідомив, що я це завжди відчував. І навіть не стільки відносно до себе, тому що, ну, у нас всіх є оці, як це називається, кульки, в яких ми живемо, там з нашими знайомими і так далі. В тому числі, от ти був в Москві, там які знайомі московські там були і так далі. Ми часто їздили в Москву, і все наше це коло, допустим, моє, з мого кола людей,
то є такі, що зараз проявилися так, є такі, що так. Але я зараз задумався над тим, що, слухай, одна з, основ, з таких рис, яка відрізняє от, русських взагалі, не тільки від нас, я не знаю, як до других, це то, що, і не повинно до мене, взагалі, це зверхність. Для мене це звідки є в них було завжди, до всього буквально. Тобто вони якось себе так от відчуваються. Ти не відчував цього ніколи, не відношу до себе, от, відмічаючи, що така штука є. 100%, так, так, звичайно. Ну, це лежить доволі зрозумілій площині, тобто, коли ця спільнота, так, називаємо спільнота, вона має загалом проблеми з ідентичністю, тобто їй не зрозуміло, хто такі русські, хто ми такі. Вони не можуть цього собі пояснити, бо такий характер їхньої державності, так? Коли mm-hmm. це такий конгломерат різних народів і рас, mm-hmm. І в них виникає ця плутанина на рівні росіянин. Руський тобто, росіянин. Тобто той, в кого так. паспорт Російської Федерації, але русський, так? Mm-hmm. А виявляється, що всі народи, або майже всі народи цієї федерації мають свої власні республіки в ній, а русський народ не має нічого, він має всю федерацію, так? І відомий Ослойоб, вибачте, мене теж росіянин. Так. Я маю на увазі про Ослойоба з Чечні, так. Так. Ну, наприклад, наприклад, так, да. Або найправославніше. Так, що? Так, так, недавно сказав, що він православний, чи хтось був би хто. Так. От, ну, в будь-якому разі це постійні, якби, отакі от внутрішні терзання. Хто ж ми такі, да? Звідки, откуда є земля руська і так далі. Тут їм для цього просто смертельно потрібен Київ. Угу. Так, тоді вони mm-hmm. прив'язують себе до чогось такого древнього, великого, що вони не так собі отак з'явилися десь там після розпаду монгольської орди, як один із продуктів. Насправді, так, великі, так, так, так. І, а оскільки, якби, читають вони всяку погану хрінь, так, погані тексти на цю тему, всяких Іллінів, Дугінах, так, і це ще найінтелектуальніше, так. Угу. А там насправді такий корпус цієї літератури про Русь, русських і Росію і так далі, от вони в цьому коперсаються, вони це напів перетравивши, вони сідають дискутувати під водку. Так, і при цій водці вони вже зовсім якби уходять вдаль, дають йобу. Та. От, і ну, я був свідком цього практично 2 роки, але це 89-91, це роки, коли воно все йшло в занепад насправді, тобто розвалювався СССР, і дуже був якби критично складний час для цієї руської ідеї. Угу. Там перемагали прозахідні тенденції. Так, це було Ілін загнаний в андеграунд з усі рештами, так. Тобто... І я собі навіть уявити не можу, який вимір цього дебілізму сьогодні у них. І зверхність до інших, це безумовно, це форма оцього самозахисту, коли ти такий непевний в собі, що ти собою являєш, тобі залишається якби насміхатися з інших, так? Насміхання ж у них теж надзвичайно такого ну, рівня примітивного, вони можуть сміятися просто зі слова в іншій мові, так? Як це там у хохлов називається, там... Ага. Секс прізвище сміятися, це приблизно там, ну, того самого рівня мислення. Таке, так. І, ну, насправді, як це все вилікувати, як з цього вибиратися, коли воно тільки ескалює, по-моєму. Воно тільки набрикає. Як це все вилікувати? Ну, ось є приклад не такий важкий,
хоча він був по-своєму в історії людства унікальний і здавалося неповторний. Денацифікація Німеччини. Але її ж проводили тільки в західних секторах. Так? Я думаю, що у Східній Німеччині СССР про це не дбав. Тому німці вийшли такими, якими вони вийшли на сьогодні також. І мені здається, що і денацифікація не вийшла аж такою успішною через те, що німці, коли вони так сьогодні ненавидять американців, вони в цьому не зізнаються, але це ненависть за денацифікацію. Не зрозуміло, так. От чому так багато Путін-Ферштейрів? Тому що для них, для багатьох, все, що проти Америки, це класно, так? І відповідно, путінська Росія – це клас, тому що вона проти Америки. А Америку вони ненавидять за цю штуку. Тобто, може, на зламі там років 70-х, 80-х, потім ще на початку 90-х можна було говорити, що робота над німецькою цією нацистським вивихом їхнім історичним, що вона проведена була успішно і воно якби вижито. Ну, насправді... У бувшому ГДР зараз найбільші нацистські, фашистські двіжухи, до речі, ну так, там серед молоді. Це правда, це особливо ці от надбалтійські регіони, там Грайсфальд, Шверін, Росток. Та просто завал. Ну, в кожному разі, ти ж запитав, як в випадку з Росією, так от, це ж треба собі уявляти, наскільки б таке завдання було, ну, по-перше, просто кількісно складніше, так? Але іншого шляху поки що історія нам не показала. Тільки от нищівна поразка завдана цій системі, нищівна, просто з тріском все. Засудження на міжнародному рівні її як злочинної, причому злочинної в квадраті, мега-злочинної, тому що це злочини проти людяності. Новий Нюрнберг, умовно, коротше, так. А тоді от планомірна робота, так, планомірна, не завжди не насильницька, не завжди. Там не один приклад попрацював американського автомата там, чи карабіна. Так що... Ти дуже гуманний, Юрко, я тобі хочу сказати. Ну, вони часи, так чи інакше, так, дотримувалися законності все-таки, ну, американці. Розмова йде про цивілізованість. Зараз у нас фантастичне просто єднання народу всього, да, у цій війні. Тобто солідарність українська просто фантастична. Порохоботи помирилися з Лебобіками, там ці, як їх, фемки, феміністки помирилися там з сексистами чи що, неважливо. Все, типу, в один бік. З ультраправими радикалами, скажімо. Але суспільство працює на перемогу проти спільного ворога, зрозуміло. І слава Богу, що таке єднання у нас є, солідарність така. Причому, що я ще раз кажу, що, ну, я не знаю, чи в найближчій історії така солідарність була тотальна, як в Україні зараз. Це якась така взагалі, знаєш, для мене в цій історії дуже багато містики. Але, може, це сам так налаштований містично, тому не факт, що так воно є. Да. Але чи не бачиш ти в цій ситуації певних ризиків? Про що я говорю? Я говорю про ту фразу, що зараз поки що мовчимо, все решта після війни. От, розумієш, от є таке от розділення. Багато питань пропонується зараз, умовно кажучи, там відкласти чи винести за межі суспільного діалогу. Питання російської церкви. От поки що. Я думаю, тут якраз пряміший шлях, бо це політики беруть на себе начебто, і вони це вирішать ось... Буквально сьогодні виступив я не пам'ятаю цих всіх служок президента, які не мають ніякої посади, той, що завідує всіми журналістами і так далі, як же прізвище? Журналістами завідує Подоляк. Подоляк. Який сказав, що давайте ми не будемо, буквально сьогодні десь бачу, чіпати РПЦ. Хоча вчора була заява, що давайте ми РПЦ забираємо. Відсюди, давайте, то саме Єрмак сказав, допустимо. Да, умовно, ми знаємо, хто такий Єрмак, знаємо, хто такий Подоляк.
Для мене це не помінялося в цьому нічого. А з іншого боку, може це якраз той момент, коли ми можемо ці такі питання вирішити за різко і чітко? Ну, це дійсно такий момент. Це такий клас на після перемоги. Це дійсно такий момент, але я думаю тут про інше, що ми маємо, уже на сьогодні ми маємо величезні площі країни заміновані, в дослівному сенсі. От, і з цим працювати, це, я не знаю, роками будуть. Уявити собі от звільнення територій, все гаразд, перемога, але ось я тебе переб'ю, міни, вибач. Міни на кожному кроці. Я тебе на секунду переб'ю, ми проїжджали з Ростиком через Боснію, скільки років пройшло, і ми проїжджаємо по дорогах тут, потік, тут гора, і заміновано. Дотепер, скільки років пройшло. І пів Чорного моря заміновано тепер. Так, ну, пів тепер. Може я перебільшую, але я не здивуюсь, коли завтра виявиться, що я не перебільшував насправді, так. Вживши такий вислів пів моря. От, тому це водночас, ну ніби це метафора того, що загалом це така от замінована країна, яка вийде з оцими купою невирішених справ. І я думаю, тут у кожному з таких випадків просто, ну, якби здоровий глузд має підказувати, чи це така тема, від якої краще сьогодні відійти, не чіпати її, бо вона все одно буде якось раціонально, нормально вирішена там згодом просто. Чи це така тема, яка нам сьогодні дуже, вона смертельно небезпечна, і її треба сьогодні вирішувати? От. Тому, ну, що там заяви від можновладців, ну, це така справа. І їхнє діло бути консервативними, так? Ну, окей, людина, яка посідає певний пост у державному керівництві, ну, вона вже приречена говорити обережно. Вона говорить обережно, вона поширює позитивні меседжі з більшим задоволенням, ніж негативні. От, якщо такий діяч скаже, ми будемо зараз забороняти російську церкву, то він же знає, що це не його репертуар. Так? Це якби він має щось красиве сказати. Так? Ми от там от забезпечили такий-то, такий-то там гуманітарний коридор, і все успішно, і всі доїхали, і всі врятовані. От, тому. Це якісь такі речі, від яких нікуди не подітися, але в кожному з цих випадків, мабуть, є сенс ієрархію свою якусь бачити, що нагальне, а що можна відкласти. Ну окей, я розумію, я з тобою згоден повністю, тому що це політики, політики мають, але по-перше, російська церква Московського патріархату, там, де знаходили купу наводчиків, то що називається. Ну, її насправді в 14-му була прекрасна нагода закривати. Закрити, так. Ну, я думаю, зараз... що і сьогодні це, ну ніби от вона ще протягом 8 років накопичувала цю зброю, ну, власне, так, на так, своїх складах. Так, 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 от про що мова йде, так. Але знову ж таки ще не запізно. Ну, там же ж є інша штука, вона слизька доволі. Тобто там же частина ієрархів виступає з правильними меседжами, так? Вони говорять, вони моляться за Збройні Сили України, за перемогу українського народу. Тобто це вже це явище нове. Воно почалося під час цієї війни, під час цієї агресії. Але вже і так ніби бачиш, ну, так, тобто. Окей, я розумію. Ти, по-перше. Я не був у владі ніколи, я не приймав ніяких політичних рішень ніколи. І тому я не знаю, що я можу на це все сказати. Знаєш, у нас навіть коли посуд. Стакан розбили, так. Навіть коли посуд б'ється в цьому приміщенні, нам стає тривожно якось. Ну, так. А ти хочеш такий рішучий крок зробити і взяти, закрити відразу церкву. Ну, але є, я б сказав би так, я не що церкву хочу закрити, законодавці, депутати, парламент, так. Вони не повинні це на нас з тобою залишати, на активістів. Йде, так. У них найлегітимніший шлях це зробити. Так, так. Вони народні обранці.
І це їхня відповідальність насправді. Єрмак може це підтримувати, не підтримувати, але кожен із них є народним депутатом, легітимність якого значно вища, ніж легітимність Єрмака. Так? В політиці Єрмак це хто? Ну, це шеф канцелярії. Так. Так? Ручки тому... А4. Кнопки. Кнопки та... Фломастери і так далі. Так. Багато українців, які раніше обґрунтовано критикували, скажімо, нинішню владу, заявили, що під час війни вони обнулили ці претензії до Зеленського. Ти також нещадно критикував. Ну, я б не сказав нещадно. Окей, я... Де міг там якусь шпильку вставляти. Твоє відношення зрозуміло, так. Зараз під час війни ти поміняв, обнулив от своє ставлення. Чи знову ж таки є оця фраза чарівна, такий замок, все решта після війни? Все решта в міру розвитку подій, я сказав би. Але на сьогодні, ну, все-таки... Я не бачу з його боку, я бачу з його боку насправді правильні речі, так? Правильні речі. І навіщо? Я не збираюся штучно шукати якихось його недоліків тепер, щоб їх тут обговорювати, тим більше, ну, я, напевно, я не знаю, як за законами воєнного часу, я не військовослужбовець, тому Верховного Головнокомандувача, напевно, мав би право критикувати. Але в нас воєнний стан, так що невідомо. Але якби хотів, а я ж не хочу, бо я не бачу за що. Чудові виступи перед парламентами і політиками світу. Ну, вольова поведінка. Так. Взагалі виступи – це його робота. От ну, власне, нарешті його виконує свою роботу. Так. Це добре. Це добре все, що там з цим відбувається. Якщо, ну ми розуміємо, працюють спічрайтери. Може один, так, хто є автором більшості цих текстів. Але це не применшує, так? Не применшує президента, його значення, тому що він це виголошує, він це пропускає крізь себе. Він у цьому дуже природний. І я думаю, що ми можемо замахнутися на якесь, на щось більше навіть, так? Ну, там, скажімо, десь я вчора, по-моєму, бачив соціологічні опитування в Штатах, показують значно вищий відсоток довіри до Зеленського, ніж до Байдена, так? Так. Ну, я б на їх місці теж би так. До Байдена якось не особливо. От. Ну, в кожному разі, навіщо шукати якісь камені спотикання, коли ну, він працює і в повному обсязі це виконує, що має глава держави в цій ситуації виконувати. Окей, я заберу наступне питання, але я його проговорю. Чи є ризики після війни з цим всім? Але це не питання, я його просто проговорю. Попри цю солідарність вже з'являються проблеми, які загрожують розколу суспільстві насправді. От, скажімо, так званий мирний договір, який зараз іде вже, який в проєкті якого Росія називається одним із гарантів безпеки України – Росія. Це в проєкті цього договору. Як ти ставишся до цих взагалі переговорних процесів, в яких ми зараз живемо? Як, на твою думку, чи можна вважати перемогою України, від якогось мінімально прийнятно для нас результати до максимального бажаного? Я розумію цю ситуацію так, що нашим переговірникам треба якусь оцю от ляльку так, зробити. Манекена якогось показати, так? От. Але я не беруся це стверджувати, це тільки моє припущення, це якесь таке моє враження. Натомість, от, скажімо, із тими пунктами, які на сьогодні, знову ж таки, я не знаю, наскільки вони зафіксовані, бо я їх ну, фактично ніде не бачив у письмовому. Ну, фіналу поки що не було ще так. І їх, вони на розгляді в Мокшан. Так, вони на розгляді в орків, якщо ми їх називемо.
І от там плюс-мінус ТСЕ, але там прочитується вже якби однозначно нейтральний статус і відмова від НАТО. І це те, що я вважаю абсолютно згубним для України підходом. Ну, не можна ще раз наступити на ті самі граблі нейтральності і позаблоковості. Так? І коли цю лінію розробляє та сама людина, яка в 93-4 роках розробляла Будапештський меморандум. Я зараз говорю про Олександра Чалого. Не Валерія, до речі, взяла. Ні, Валерія Чалого якраз дуже гострий чому опонент. Чому не взяли Валерія Чалого, взяли Олександра Чалого? Якщо вже їм обов'язково потрібен хтось на прізвище Чалий, так, у цій групі. Чому вони взяли не того Чалого? Але я думаю, ну, я людина забобонна, ми творці, так? Я думаю, що якщо Будапештський меморандум так провалився, а провалився він ще задовго перед 14-м роком, тобто в нас ще була Тузла, 2003-й локальний конфлікт, і в нас були дві газові війни Росії проти України, так. 2006-му і 2009-му роках. І вже тоді Будапештський меморандум цей не працював. А що казати про 14-й рік уже тоді, так? Тобто, коли це така нежиттєздатна формула, то ця людина, причетна до її створення, це просто погана прикмета, так? Я б обходив би такого 10-ю дорогою, не брав би в переговірну групу, хоч він може бути абсолютний геній дипломатії, але він не вдаха. Він завів у дуже погане місце нас усіх цим Будапештським меморандумом. Ми всі кричимо, що то Кучма підписав. Та Кучма підписав, тому що його так цей чоловік консультував. Угу. Це ж не просто був працівник Міністерства закордонних справ. Я думаю, міністри навіть, ні Зленко, ні Удовенко не займалися цим настільки, наскільки займався Чалий, бо його посада в цей час, в ці роки, його посада звучить начальник договірно-правового управління. Договірно-правового управління. Це означає, що ось від цього боса залежало, який текст Україна буде підписувати в Будапешті. Вона підписала програшний для себе, трагічно програшний текст, в результаті якого ми втратили на сьогодні в 14-15 роках частину наших територій. І я боюся, що тепер нам треба приготуватись до втрати номер два. Ще більшої частини території, так? Угу. Якщо там залишається, наприклад, в цій групі такий пріоритет, як він сформульований. Я думаю, що це дуже неправильно, але я думаю, що ми поки що на якомусь такому етапі, власне, неясностей і консультацій, і, як кажуть, поживемо, побачимо, але свою думку я вважаю за потрібне все-таки висловлювати. Тобто гарантії безпеки – це ключове поняття Будапештського меморандуму. Ми вже мали гарантії безпеки. Ну, дивись, Олег, навіть у тому плані, що сьогоднішні Штати, Великобританія, Франція, Німеччина попідписують, стануть гарантами. У 94-му році Будапешт підписали Британія і Штати, так, перед усім, а потім інші додалися. Так. Підписували Мейджор і підписував Клінтон, президент Сполучених Штатів Америки. В 14-му році, коли Росія на нас напала, президент Обама, він взагалі мав уявлення про існування такого документу? 20 років до нього хтось там, якийсь Клінтон, підписав, якого він навіть з ним не перетнувся ніколи. Підписав, там ще було два терміни Буша молодшого між ними, між Клінтоном і Обамою. Я це веду до того, що західна політика, вона змінна в персоналіях. Не можна покладатися на якийсь папір сумнівний, який буде підписаний сьогодні,
бо через 10 років там буде повністю інший склад людей. Кабінет міністрів буде інший, і вже якийсь третій з тих часів. І президент буде якийсь третій уже. І вони навіть, в них пріоритети будуть якісь інші. Так? Їх буде цікавити не ситуація тут України, а їх буде там цікавити, наприклад, Колумбія. Що там відбувається в них на кордоні з Венесуелою, так? От, і як можна таку штуку пропонувати замість НАТО? НАТО – це єдина така структура, де це гранично зрозуміло, і де відвертітися іншим союзникам не вдасться, незалежно від того, хто там президент, хто прем'єр. Вони зобов'язані захищати одного з НАТО, так? І мені в цій історії навіть не це не подобається, мені більше не подобається, як активно нас почали переконувати, що НАТО нам відмовило. Ну, але ж це неправда. Я не знаю, мені хочеться крикнути «Сцилочку, будь ласка». Так? Де оце от прозвучало? Коли? Тиждень тому? Я пропустив щось, я не знаю. Mm-hmm. Десь було таке, от НАТО сказало «Ні-ні-ні, все, Україну ніколи не прийме». Ні, не було так. Такого. Значить, було, звичайно, те, що мене бісить, було там, вам треба ще 10 років, вам треба ще 15, навіть 15 я не чув. От, тому, ну, це така, як на мій погляд, дорога в нікуди, і я маю надію, що ми з неї трошки нею скористаємось для якоїсь там димової завіси, але зійдемо. Окреме питання у мене є про московську пропаганду, про московських персональних пропагандистів. Я не пам'ятаю, як називалися ці дві африканські країни. Пам'ятаю, що це радіо було семи вершин, чи як, після якого там вони між двома племенами зборили було цю війну. Я от просто не пам'ятаю, знаєш цю історію, так? Не дуже, але розказую. Ну, відома така історія про те, що в Африці, може хтось, хто сидить, згадає, в Африці це в якійсь країні було. Ну, страшенна різанина геноциду, там два племені, скажімо, і Тутсі і Хуту. От, Тутсі і Хуту, так, власне. Ну, звичайно. І вони розігріли, почув це радіо, оце називалося, ну, російською, тобто писали «Сім'ї Холмов», і вони цю всю штуку розігріли, ага. Так. Радіостанція, яка працювала на одне з цих накручування ненависті. Так, так, так. Угу. Чи не пора вже, скажімо, признавати їх військовими злочинцями на рівні оцих там Кісільових і Скабєхів і так далі? Абсолютно так. Ну, вони були злочини проти людяності. Бо вони були і є, і залишаються вони безпосередньо причетні до цього нагнітання. Абсолютно так. Тут уже навіть іноді в мене така закрадається думка. Може, це вже навіть Путіну доводиться таким бути, тому що всі ці собаки так нагавкали вже, що йому по-іншому вже не можна, бо він злетить. Він уже ведучий. Він злетить у рейтингах моментально, так? Якщо вони кричали роками «нацисти, нацисти, нацисти, нацисти», так, про Україну, а тепер як? Це ж на повну топку накидали. Ну так. От зараз знову росіяни запускають всякі проросійські наративи пропагандистські і дезінформаційні кампанії. Остання, наприклад, це цей Овсянніко, яка вийшла з плакатами. І всі, от там, типу, якийсь протест, резистанс, і вона зразу виїхала в Європу, і Європа почала виступати, що не всі русські такі, і так далі, так далі. Це ще півбіди, але вона виконує дуже чітке завдання, тобто вона добивається скасування багатьох санкцій. Чому йде? Тому що вона говорить, що верхівка, проти якої вона виступила так мужньо, вона від них не страждає. Але відбиваються ці санкції на простих русських людях, які нічого нікому не винні. І тому, дорогенькі, будь ласка, поскасовуйте. Це про розділену відповідальність мова йде. От, хоча, насправді, ніякої розділеної відповідальності не може бути, мабуть. Ні. Тому що, так. І от
західні медіа, які мали би бути псами демократії так званими, так? І в результаті виходить, що вони не пси демократії, вони в порівні з цим руським цинізмом, от вони просто ліниві, тупі інфантили. Так. Інфантили, які, в яких так і не спрацьовує цей інстинкт захисний, а що їх же постійно, їх цинічно кидають. Mm-hmm, так? І вони, ну, не будемо узагальнювати, серед них є багато уже високого рівня класних фахівців, які це дешифрують, ну той же Пітер Помиранцев, так, наприклад. Ну, але Пітер Помиранцев – це людина з аудиторією, скажімо так, в кілька десятків тисяч умів, інтелектів, так? А нам же ж важливо бачити, що мільйони якось там задіяні, так, в цих процесах. Тому, звичайно, зараз у нас от Україна і українці, от війні, вони зараз вразили весь світ. Ми зараз країна, вибачте таке порівняння, в тренді номер один. І це знаходиться відчуття такої певної ейфорії, що ми наверху, ми в топа. Як це все не пропустити, як це максимально цього скористати, аби отримати найбільше підтримки? Ця ж хвиля пройде, ця хвиля пройде, як ти думаєш? Думаю, що, мабуть, пройде рано чи пізно, скажімо. Хвиля цієї зацікавленості? Зацікавленості, ейфорії, так. Як нам триматися? От? Ясно, що звикли, хвиля, вона на те і хвиля, що вона піднімається, і опускається, так. І люди звикли до цих шокуючих новин з України, до цієї постійної війни. Західні обивателі отримують рахунки за газ, і тоді ціни побачать, що ого, нас тут затиснули. Ну, їм на відміну від наших платіжок, так, їх уряди всіх підготували до того, що так буде. Вони це знають. Тобто тут не буде аж так. Чи не наступить втома від України? Цілком можу з певністю 100% сказати, як і від усього іншого, від будь-якої теми настає втома. От, скажімо, хтось взагалі про ковід говорить? От на Заході теж ні. Здавалося б, залишилася на планеті одна тема – ковід. Так, останні роки це так виглядало. От, тому я думаю, що настане в тому, але я би і хотів, бо вона ж буде і означати те, що у нас завершилося, ми вистояли. Бо якщо, не дай Боже, якийсь гірший фінал, то на жаль, і хвиля ще буде триматись довго. Ну, ковід, згідно інструкції, чума, війна, голод, смерть. Так що ми вже ковід пройшли. Звичайно. Зараз війна, наступний голод, що теж пророкують. Тут не пророкують, тут це логічно виходить. Так, така закономірність, що ці кризи, які сьогодні одна за одною в нас виникають, вони ж не залишаться в наших кордонах. І вони вже поза нашими кордонами, так, але знову ж таки західні можновладці, вони мали б розуміти, що в принципі навіть в цьому розумінні вичікування пагубне для всіх. Ну, тобто, крім міграційної кризи, буде ще продовольча, якась там загальна економічна, буде ще, зрозуміло, екологічна, буде, не дай Боже, нуклеарна, от екологічна з підвидом, крім усіх інших там ще, буде ще такий підвид окремий, так? І тому я б кидався, я кидав би сили військові, можливості, потужності уже давно, щоб зупиняти якомога швидше. Але вичікують. Чи немає такої ще ж фінальна війна в історії? Та думаю, що навряд чи. Думаю, навряд чи. Ти маєш на увазі, що після неї просто фінал історії? Чи... Ну, і взагалі не стає людство. Ні. Я більше про це, що після нашої безперечної перемоги, і це я собі не накручую, а я абсолютно в цьому впевнений, бо нема куди просто діватися, другого виходу нема, бо буде фінал історії, про такий кажеш ти, що типу це. Я про те, що якось світ зміниться після цієї перемоги над орками,
І я більше про філософське, базове, про етику, про взагалі зміну всього світу, скажімо, таке, що не було ніколи до цього. Чи будуть такі світові зміни? Якщо вона стане, ця війна, не дай Боже, якщо вона стане таким потрясінням глобальним, і довготривалим, і з незворотними якимись наслідками, то безумовно, що вона і може і останньою стати, і ознаменувати якийсь там фінал і так далі. Якщо вона уже в цій фазі десь зараз буде гальмуватися і залишиться нашим українським епізодом нашої боротьби за незалежність, то зрозуміло, що будуть наступні, нові так, вже так. І невдовзі вже Китай піде на Тайвань. Так. Я власне про це до речі, тайванські журналісти були серед перших, які мені почали дзвонити 24 лютого. А вже аж після них поляки чому, хотіли щось дізнатись про ситуацію в Івано-Франківську, а тайванці вже хотіли з перших вуст почути, що саме. На що їм влаштуватися і так далі. Так. От, тому тут можна говорити про пропорції, так? Пропорції нещастя, пропорції катастрофи, пропорції біди. Трагедії, які відповідно можуть мати продовження, а можуть і не мати. Війна – це поріг. Що в тебе залишилося за порогом? Того, що вже ніколи в житті не буде. Я боюся, що я, коли настане мир, буде дуже-дуже внутрішньо важко вибратися, наприклад, до Харкова. От я там минулого року мав 10-денну резиденцію, і мені там було дуже добре, і жилося, і писалося, і думалося, і це було в такому намоленому місці, тобто це в колишній квартирі родини Шевельова, в якій же сам Юрій Шевельов прожив дитинство і потім частину своїх молодих років. І от я пам'ятаю, як щодня в мене була можливість Харків, той, який був мені потрібен, Харків, я весь сходив пішки. Тому що це все було ось в цьому центрально-історичному такому районі. І мені не хочеться навіть уявляти, які там руйнування, і що там залишилося, а що не залишилося. Це я тільки про будинки говорю. Про живих людей, яких я знаю, мені, на щастя, до мене не долетіло жодної якоїсь такої трагічної звідти. Звістки, що когось там вже не стало. І я... Це взагалі залишаю, краще не проговорювати, але руйнування, так? Оці от звалища якоїсь цегли і все це. Я вже думав, у Берліні вони як зробили після 45-го року? Вони на захід Берліна в таку лісопаркову таку зону, фактично це вже нагадує більше такий природний ліс. Вони звозили уламки всіх цих будівель, які були в Західному Берліні. Усі руїни Західного Берліна зсипали в одну гору. Її зверху вкрили шаром землі, і вона проросла лісом. І ти перебуваєш зараз на цій чортовій горі. Назва така в неї. Так і називають чортова гора. Тойфельсберг. Диявольська гора. І ти перебуваєш, ти йдеш серпантинкою, піднімаєшся там нагору, ти навіть уявити собі не можеш, що це все штучне насправді. Це виглядає як елемент природи. Це велика гора, бо я був, блін, як щось бачив. Вона найвища, це найвища точка Берліна, оскільки Берлін на рівнині, то вона там має 300 з чимось метрів висоти. Це горб. Горб такий фактично. Але він доволі великий за площею.
І там в часи холодної війни до 90-го року, може навіть і потім ще пізніше, там була, американці поставили на цій горі свою радарну станцію, в якій, за допомогою якої слухали радянську армію, цю, що в НДР стояла, слухали, перехоплювали всі ці дані, інформації і так далі. Так я от просто ні, просто думаю, як от як звільняти міста від руїн, так? Ну, зрозуміло, що збудувати з цих уламків нічого не може. Це треба уламки кудись усунути. І треба на чистому місці щось будувати, а усунути куди? Ну, ось один із варіантів. От, але це, ну, загалом я так, бачиш, розпливаюся у формулюваннях, тому що ти запитав таку річ, чого вже не буде. Так от я боюся, що багатьох от таких речей вже не буде. Не буде якихось знайомих нам... Не знаю, будівель. От просто знайомих нам будівель. А про людей не хочу казати. Два останні запитання. Український народ після війни, ми всі. Як позначиться цей колективний ПТСР на нас всіх? Посттравматичний синдром. Яким ми будемо? І от чи залишиться в нас назавжди, бо мені здається, що це така штука, яка якраз включив, то вона вже не виключиться. Оцей рівень емпатії, який зараз у нас існує. І я тут можу лише вгадувати, ну, мені здається так, синдром буде, безумовно, зовсім по-різному в різних людей себе виявляти, бо є різні ступені випробувані і найголовніше різні ступені просто людського горя, через які пройшли, багато хто пройшов уже. І тому це не можна буде якось загнати в якісь програми загальнонаціональні, так? Хоча, чому ні, може якраз робота з складними оцими, найскладнішими, найгіршими, вона і може тягнути на цілу загальнонаціональну програму, так багато буде цих людей, це неминуче. От, і я думаю, відносно емпатії, тут в мене є велика надія, що буде великий такий план Маршалла, називаємо його, так? Буде великий інвестиційний мегапроєкт, тільки якщо ця країна буде захищена чимось кращим, ніж оці от гарантії безпеки від Італії і від Туреччина, так? От, якщо вона реально буде захищена, наприклад, в системі колективної безпеки НАТО, тоді залють грошима будівельний майданчик. І у нас найкрутіші архітектори світу. Найкрутіші архітектори, інновативні технології. І безумовно, що в цій атмосфері буде дуже висока зарплатня в Україні. Будуть повертатися ті, які їхали за кращими заробітками. Ми взагалі зіткнемося з тим, що до нас будуть трудові мігранти з інших країн їхати. І НАТО, і Євросоюз до нас. І вони до нас. І я думаю, що ця емпатія, вона стане такою швидше, будемо казати так, такою понтовитістю, певною гордістю. Ну так, модна країна в тому числі. Хотілося б, щоб так було. Хотілося б. Останнє запитання. Що ти будеш робити в перший день після того, як закінчиться війна? Якщо це буде ще в четвер, скажімо. Так, я точно розв'яжу. Порушиш закон. Точно розв'яжу, так. І закон, ну, закон уже, мабуть, буде скасований, сухий закон, але свою власну настанову нічого не вживати по четвергах точно порушу. Це був Юрко Андрухович. Не сумнівайся в перемозі і вірте в ЗСУ. Дякую тобі. Дякую, Олеже. Високого закону немає.